Дмитро виглядає дуже і дуже солідно. Боксер з Запоріжжя не знає гіркоти поразок. Як, власне, його суперник сьогоднішній. Але у Зубка все-таки досвіду побільше. Дивимося, як це було. Ну і от тут непогано. Добре, що на місці рука Дмитра. Це 2 роки. Мені здається, вже зрозумів, чого чекати від нього Зубко. Непоганий раунд для